Як правильно спілкуватися з клієнтами, щоб не створювати конфліктні ситуації? Саме про це ми поговоримо у цьому відео. Отож, поїхали! По-перше, пропоную розібратися з конфліктогенами. Це такі слова, дії або навпаки певні бездіяння, які викликають досить негативні емоції у клієнта. З нашого досвіду можемо виокремити, що реальними конфліктогенами можуть бути такі вислови. Я не знаю, це не моя проблема, це через те, що ви неправильно користувалися. Така політика компанії. Заспокойтесь. Як показує практика, ці вислови зовсім не допомагають у вирішенні ситуації, а й навіть навпаки підсилюють її напруженість. Тому свою комунікацію з клієнтом краще передивитися на наявність таких виразів і замінити їх. Наприклад, я дізнаюсь, це для вас. Я зроблю все залежне від мене, щоб вам допомогти. Цей товар не передбачений для цього. Я б вам рекомендував. Я зараз передам ваш випадок керівнику, подумаємо, що ще ми можемо зробити для вас, а потім я вам перетелефоную. Я правильно зрозумів? Ви бажаєте... Здавалося б, звичайне формулювання, але воно вже допоможе змінити емоційне забарвлення вашої розмови з клієнтом. Наступне, про що завжди варто пам'ятати, це про ефект віддзеркалювання. Що це означає? Це коли ми на підсвідомому рівні копіюємо поведінку або емоційний стан нашого опонента. Пригадайте, коли ви йдете на вулиці і вам хтось усміхається, коли йде назустріч. Ваша перша реакція? Звісно, хочеться також усміхнутися цій людині. І це добре, але ж може бути інша ситуація. Коли опонент до нас звертається з певною негативною емоцією, і нам на підсвідомому рівні одразу хочеться відповісти йому цією ж емоцією. Тому тут можна сформулювати таке правило. Завжди слідкуйте за емоційним забарвленням вашої розмови. Воно має бути на одну ступінь вище за вашого співрозмовника. Наприклад, якщо співрозмовник до вас позитивно налаштований, то ви маєте бути дуже позитивним. Якщо клієнт нейтральний, то ви позитивні. А якщо клієнт негативно налаштований, то ви маєте бути нейтральним. Та й погодьтеся, якщо ви в цей момент будете дуже позитивним, це буде виглядати дуже дивно. Тому завжди на одну ступінь вище по емоційному забарвленню. На що ще варто звертати увагу, це на наші формулювання. Наскільки просто та доступно ми вміємо пояснити якусь ситуацію. Проаналізуйте свою діяльність. Я впевнена, що ви знайдете там специфічну термінологію або важкі визначення, які потрібно буде роз'яснювати клієнтам. Так ось, наскільки нам вдасться донести клієнту складну інформацію досить простими словами, також буде залежати його задоволеність консультацією. Не всі клієнти добре орієнтуються в продукті, який купують, будь то інструмент чи якась інша техніка або послуга. Але це не означає, що він їм не потрібен. Це лише ще одна можливість для нас бути корисним для клієнта та допомогти йому у правильному підборі продукту. У зворотному випадку це навпаки відштовхує, змушує клієнта нервувати та відчувати себе некомфортно. Окремим пунктом хочеться виокремити ситуацію, коли клієнт підводить до того, що хоче залишити скаргу. І дуже часто від співробітників можна почути таку відповідь. Якщо бажаєте залишити скаргу, звертайтеся на гарячу лінію. Будемо відверті. Цей вираз зовсім не допомагає вирішити ситуацію, а навпаки транслює байдужість співробітника до проблем клієнта, тим самим викликаючи в нього ще більш негативну емоцію та спонукаючи залишити негативний відгук. Набагато більший вплив, позитивний вплив, мають такі вирази. Добре, що ви дали нам знати про таку ситуацію. Підкажіть, будь ласка, чи можу я ще чимось вам допомогти? Можливо, у вас залишились якісь запитання і залюбки спробую допомогти їх вам вирішити. При цьому, якщо клієнт прямим текстом каже, що хоче залишити скаргу, не потрібно його в цьому обмежувати. Але також слід надати йому розуміння, що ви за нього, не проти. Ви дійсно щиро намагаєтеся йому допомогти. Також в безпосередній консультації або при розмові по телефону дуже часто можна зустріти і таке висловлювання. Така політика компанії. Наприклад, чому так дорого? Така політика компанії. Або чому у вас немає доставки? Така політика компанії. Та інші приклади. Якщо замислитися, цей вислів, він про що? На мою думку, це про перенос відповідальності. Згодні? Я, як співробітник, у цій ситуації не хочу вступати до конфлікту і відокремлюю себе від цієї сторони, до якої є претензія. Типу, це ж не я встановлюю ціноутворення. Це політика компанії, до неї питання.
Але якщо замислитися, як ця ситуація виглядає з боку клієнта, в його очах цей співробітник і є самою компанією, до якої він звернувся. Він вважає, що саме цей співробітник може відповісти на усі його запитання, надати аргументовані відповіді, якось допомогти у вирішенні проблеми. І навіть якщо не вдасться зробити це одразу, цей співробітник – це та людина, який буде робити все, що від нього залежить, щоб виправити цю ситуацію. Адже, повторюся, в очах клієнта цей співробітник і є самою компанією, є її уповноваженою особою. І з цієї позиції вислів «така політика компанії» тотожно дорівнює вислову «така моя політика», що є неаргументованою відповіддю, яка не задовільняє клієнтів, а навпаки лише викликає негатив. Тому уникайте її. І наостанок, але, мабуть, найважливіше, пам'ятайте, що в будь-якій ситуації завжди є не один варіант її вирішення. Питання лише у нашому бажанні до пошуку цих варіантів, часу та зусиль, які ми згодні на це витратити. Цю ситуацію класно підсвічує теорія американського психолога Кеннета Томаса, де він виокремлює такі стратегії виходу з конфліктів. Суперництво, де ми наполягаємо на своїй точці зору та більш вигідному для себе рішення. Зазвичай тут йде мова про ситуацію, коли ми розуміємо, що наша пропозиція несе більше користі для соціуму, або ми не маємо достатнього часу на роздуми. Компроміс, коли обидві сторони йдуть на поступки один одному, частково відмовляючись від певних своїх претензій. Підходить до ситуації, коли співрозмовники перебувають у рівних умовах, або коли їм потрібно ухвалити якесь тимчасове рішення, чи є ймовірність втратити зовсім все. Пристосування – повна відмова від своїх вимог у вимушеній чи добровільній формі. Часто це відбувається, коли один із опонентів усвідомлює, що він не правий, або навпаки, він дуже хоче зберегти відносини з іншою стороною. Уникнення – це про уникнення самого конфлікту, спробу з нього вийти з мінімальними втратами. Але, на жаль, ситуація таким чином ніяк не вирішується. Співпраця – це про спільний пошук найкращого рішення для обох сторін. Звісно, це може зайняти певний час, але в кінцевому результаті обидві сторони залишаються в виграші. Я думаю, ви вже зрозуміли, що якщо ми кажемо про комунікацію з клієнтом, то тут найкраща стратегія виходу з конфліктної ситуації – це співпраця. Коли обидві сторони врешті-решт залишаються задоволеними, і клієнт, навіть незважаючи на неприємну ситуацію, що склалася, знову повертається до цього співробітника і до самого бренду загалом. Які можуть бути приклади застосування цієї стратегії? Уявімо, що клієнт звертається до нас з проханням повернути товар. В нашому випадку це інструмент, який, наприклад, був вже в експлуатації. Це досить нестандартна ситуація, і за правилами бренд має повне право відмовити клієнту у поверненні товару. Тоді клієнт засмутиться і не факт, що повернеться до нас знову. При цьому, якщо на інструменті немає видимих слідів експлуатації, достатньо його просто протерти від пилу або замінити якісь розхідники, то чому не зробити клієнту приємне і не повернути йому гроші за той товар? До того ж, проблема клієнта на 100% все одно не вирішується. Йому також потрібен інструмент, але, можливо, більш потужніший, щоб закрити усі його потреби. І з цим ми також можемо йому допомогти, підібрав необхідну модель. Що ми маємо в результаті? Потреби клієнта задовільнили. Нерви збережені, у клієнта підібраний правильний інструмент, кошти заощаджені. З другого боку, компанія не втратила постійного клієнта, гроші залишила в касі, а витрати на те, щоб інструмент мав товарний вигляд, мінімальні. Як наслідок, обидві сторони в виграші. Підрезюмуємо. Працюючи з людьми, завжди варто усвідомлювати, що конфліктні ситуації так чи інакше можуть статися. Питання у нашому ставленні до них та дій, які ми робимо, щоб вирішити ці ситуації. Можна завжди залишатися правим, відстоювати свою думку, працювати лише за конкретними алгоритмами без жодних винятків, при цьому втрачати діючих клієнтів, потенційних клієнтів і товарообіг загалом. А можна, докладаючи певні зусилля, влучно підбираючи слова, шукаючи різні варіанти вирішення проблеми, навіть з конфліктної ситуації вийти з клієнтом справжніми друзями.